A chi facciamo mangiare? Guarda, rametto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. È lì, è là. Madonna. E va in su e fra un po' sul balcone. Vabbè, meno male. Anche qua, guarda. È tutto pomodori. Я даже листя не вижу. Одні помідори, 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 помідорами поганяють. І туди наклонились помідори, і сюди помідори. Ке страх. Цукіні розвернувся в другу сторону. Зараз от це все обріжу, а то все оставлю. Огурчики теж, видите? Це все свіженьке, свіженьке, свіженьке. Це зараз обріжу, а то оставлю. Убежали с Луиджи на огорода. Я говорю, тікаємо, бо нас машкара загрызет. Ребята, машкари на огороде, я не знаю. Вы знаете, листья помидор немножко пострадали после дождя. Вчера был дождь, а потом вышло яркое солнце. И те, которые за домом, те держатся. А те, которые вот тут без тени, то они трошки, конечно. Но помидорчики пока не болеют. Вы на вас три раза. Сегодня не забыть взять паёк Сильвию, а то я вчера забыла. Свиня. Ну, кавуни. Кавуни їмо, я їм. Таке. Щось похоже на огірки, але не огірки, огірки краще. Ну, взагалі вкусно, звісно. Ну, але помідорів хтось банку шатав в одне рило. Оце проблема, звісно. Я це рило показав, що воно не фокусується. Але це камеру треба розвертати. Сидит мой Сильвио в баре. Курит оргиле. Курит трубку какую-то дымовуху. Он вообще-то не курит у нас, не курящий. Там такая приспособа у него. Чем-то воняет на всю. Ну, табаком каким-то воняет. Понятно каким. То ли табаком, то ли цветами, то ли еще чем-то. И попивает джин-тоник. Вот такая вот жизнь у бариста, понимаете? Тяжелая. Тяжелый случай. Говорит, Лиля, ты ж завтра мира команду. То есть ты ж смотри мне там. Я говорю, что смотреть? Я что говорю? Марокканцам кофе не продавали? Чи что? Что ты, говорю, переживаешь? Может, ты будешь булочки делать, а Валерия будет заниматься кафетерией. Я говорю, разберемся с Валерией. Кто что будет, кто что хочет, то и будет. Я режу такая перляканая. Короче, завтра надо вставать очень рано, лететь быстренько, делать булочки, трамедзини, панини. Бриошики и все остальное. Ребята, на улице не холодно, я вам скажу. 28 градусов в 10 вечера. Ну, конечно, уже не 33, но все равно жарковато. У нас в баре 34. Температура стабильная. Не уменьшилась ни на грамочку. Завтра мы уже после работы со своими на море рванем. И она уже звонила, говорит, Лиль, ты что там? Я говорю, да пока ж на работе. Ну, как с делами разберемся. С собой брюшек, сейчас я его слопаю с молочком и пойду спать.
Непонятно, де свої, де чужі. Ану де свої, ану кричіть свої. Он Слава, он Саша, он Ваня. Короче, дивлюсь, мальчик одетий як Ваня. Такий, даже похож, блондин, только похудеє. Слава, он, в одні труси красні поплили. Саша, і у нас сьогодні жовтий уровень по дощу. Ну, надіємося. Слава каже, що дома у них уже дощ прийшов. Ну, така термінна облачність і жовтий уровень з 8 часов, і завтра грозові дожди. Поки грозових дождів нема, зараз я іскупаюся швидко після роботи в морі. О, попливає туди до Славини. Вода сьогодні прямо ізумрудного цвіту, красива. Так, вперед. Ділиться, йди сюди. Підходь з кошельком тільки. З кошельком, відкривай свій кошелек. Відкривай, щоб я бачила, що там є монетка. Ану, Слава, тут відкрий, є монетка? Ану. Ой, щось мало монеток. Щось в мене монеток. Ладно, може тобі отаку бумажку дати, Вань? Ні, там вона не закрутить. Ваня, отаку бумажку. Так вона з боку закладає. Так це більше, ніж монетки. Але йому треба по одному, щоб виграти. Так папа тобі поміняє. Там, да. Бери, що ти здеш. Отдай, отдай, папа, на, поміняй на монетку, блін. Знаєш, скільки це монеток? Аж цілих 5 євро. Скільки це в злотих? Це скільки видали? Вань, це 5 монеток по 1 євро має бути. Представляєш, скільки це оцих наколочок буде? Так, це взагалі на весь пляж хватить. Ану, повернись. Та, я не знаю, що це таке. Дракон. Динозавр. Та, ти що, динозавр точно. Йдемо. Все, давай. Українська сім'я, познайомились. Встретимося в Ютуб. Troppo caro? Quanto vuoi pagare? Io non lo so, me li dà mia mamma, quindi mi dà 10. 10 euro, non li do di più. Stai facendo video? Sì, allora, perché sei troppo bello. Con 10 euro la puoi vendere, guarda, perché sei troppo bello. Dai, per favore, ti prego. No, niente. Corallo. Все, покупаємо все. Sono uguali. На мої чаєві, Альона. Я вчора чаєві заработала. Ух ти. Guarda. Та. Voilà, finito. Finito qua. Дерево. Так оно все одинаковые рисунки, Алена. Только оно просто разных цветов. Видишь, что рисунок одинаковый. Думаешь? Ну, бери. Все, разложили 15, сложили 12. У меня немає там это, 2 евро. Поки походив, це, мені кажеться, більше кисню в голові, чи в мозгі осталося в тих камнях. Ой, я на такому шикарному креслі лежу. Саша, скільки таке креселко стоїть? Ану, скажи. Не крес, це подарок. Блін, треба собі на балкон купити. Отак ноги задрала, ліг і лежиш. А воно ще ж так перекатується. Ану-ка, оп, оп. А потім ще так раз. Оп, оп. І перекотилося. Реально. Вот сижу тут на спасательном мостике, решила спасателем поработать во время такого шторма. А тут курицей пахнет. Я ж в баре отработала, ну, съела чуть-чуть фокаччи, вы представляете? Так что сяду я сейчас на вот этот вот спасательный этот приспособу и буду смотреть на море. Боже, какая красота! Нема солнца, поубирали зонтики. Сидим, лежим, балдеем, понаедались апокачи. Смотрите, вон все как на волнах катаются. Вот там. Все дети на кругах.
таке впечатлення, що приїхали в Железний порт, познайомились з кучею українців тут на пляжі. Всі розмовляють українською мовою, ну, в общем, капець якийсь. Або чорні, або українці. От ця сім'я я теж не пойму. З золотими цепурами на шиї, або румини. Боже, наші собратья. Ну, що, що там таке, горькі сльози, діти плачуть. Боже, яка краса. А нам дають жовтий уровень, а нам дають шторм, грозу і все. Я і отак, ну, ребята. Господи, огурцов буде море. Дурень думкою радіє, так, так оце і я. Накормила всіх огурцами, помідорами. Славі та тазики з помідорами попривозила. От буде їм що покушати. Вау, красота. Ой, то там дівчинка занирнула. А ну ви не, а мальчик. Я ж тут місце спасателя, я ж наблюдаю. Так наша жінка, говорить, розказує. Я, говорить, заплила на матрасі і, говорить, уснула, і туди где-то волною отнесло. Говорить, і тут летять парашутисти, спасателі, говорять, а пенсіони, торна нєтро. Я, говорю, так би до Франції добралася. Чого ж ти, говорю, рано остановилася. Ось так от, ребята. Циганський табор я. Попав случайно так. Чуть Кристіана на пляжі не забули. Українка моя. Ой! Це треба буде убрати. Побачили Ваню. Все, опять коментарів не буде. Ну що, огурчики. Ви там є ще немає. Потікали туди до Габріели і радуються. А, єсть. А то я пороздавала всі огурчики, сама без нічого осталась. Ой, що це таке? Длінний носатий. Нічого. Кривий, горбатий, длінний носатий. О, пече серце. Це мені на салатик сьогодні. Видите, цукини пошел в новые веточки, в новые. Все старые обрезала. Что там, что-то вяжется в тебе, чи не вяжется? Сейчас дождь непонятный, чи он гадость, чи он не совсем. Эй, огурец. Огурец пошел плестись до помидора. Ну ладно. Вот тут чуть-чуть бычьи сердца духом воспряли после дождика. И этот цукини преобразился. Что значит дождик прошелся? Сейчас соберем помидорчики. Просятся в корзинку. Прячутся они там, знаете. О, что-то один подгнил. Что тебе дождик не понравился? Что с тобой? Присох, приболел. Первый приболевший.